Хрести, напевно, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. У цій банальній істині дівчина давно переконалася на власному досвіді, тому й вирішила долучитися до акції. Я вважаю, що щоб зберегти город чистим, потрібно почати в першу чергу з себе і щоб потрібно, щоб кожен чоловік убирав мусор, хоча б мусорники, це найменше, що ми можемо зробити для міста. У своєму бажанні зробити місто чистим Христина не одна. Протягом дня активістки та активісти заохочували дніпрян долучитися до флешмобу в мережі Facebook, робити світлини, як викидаєте сміття саме в смітник. Якщо ви робите непосередньо таку фотографію, ви викладаєте на нашу страницю, дуже здорово, якщо ви там робите репости, робите посилку на ваших друзів і таким образом, как можно большее количество людей может присоединиться к данному флешмобу и, в принципе, к нашей акции, цель которой – это экологическая осознанность граждан. На думку організаторок, у такий спосіб можна продемонструвати людині, яка робить добру справу, що вона не одна. Акція громадської організації «Дивовижні» – не перша і не остання. Це лише початок великого проєкту. Соціальний колайдер – це наш новий проєкт, навчально-практичний, який дозволяє розвинути свої практичні навики, навыки и организационные способности социальным активистам або просто людям, які мають ідею соціального проекту і проекту, який буде впливати на розвиток міста. Юлія Трофімова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.